Міжнародний день астрології щорічно відзначається 20 березня астрологами та й просто людьми-ентузіастами, які вірять в астрологію. І, зокрема, ми сьогодні теж дізнаємось, чому святкують саме сьогодні, 20 березня, в день Рівнодення. Чи це просто так, чи, можливо, тут щось існує, якесь повір'я, чому саме цього дня? І чи взагалі... Чому люди вірять в астрологію? Ми сьогодні на ці теми поговоримо з астропсихологом, з астрологом Мариною Романовою. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Добре. Весна на дворі, і зараз всі хочуть такого, знаєте, якогось оновлення, щось люди очікують. От сьогодні саме день Рівнодення. От саме що за астрологічним прогнозом цей день, чим він характерний? Ну, це дуже значительний день в году. Потому что именно сегодня, а каждый раз оно бывает плюс-минус одни сутки от точной времени, вот в этом году это будет в 23 часа 59 минут. Очень интересно. Рівнодення 23 години? Да. 59 хвилин. 59 хвилин. Да. Майже 12 година. Что это такое? Что произойдет 23:59? Солнышко войдет в первый градус Овна. Раньше и древние славяне, арии, мы же все потомки, да, ариев, праздновали Новый год именно по солнечному календарю, сверяли свое время и праздновали Новый год именно 21 числа. Угу. Тобто 21 березня раніше був Новий рік? Ілі 20-го, ілі 21-го. Угу. Діло в тому, що у нас же 365 днів, да, і плюс один день ми додаємо кожні 4 роки. І виходить, йде здвиг. Здвиг то вперед немножко, то назад. Тобто плюс-мінус один день від 20-го, ну 21-го. Ілі 20-го, ілі 21 марта. Пані Марино, я все ж таки хочу розпочати з самого початку. От багатьох людей цікавить, чи все ж таки існує офіційно така професія, як астролог? Да, существует. Более того, я и сертифицированная астролог, и более того, я преподаватель астрологии. У меня есть уже и ученики, и коллеги, и мои учителя. Кстати, поздравляю всех сегодня, кто меня видит, всех моих коллег с прекрасным праздником. И благодарна вам, что вы помните об этом, знаете тоже, что у нас есть праздник. Мы тоже вас вітаємо, бажаємо вам натхнення у вашей работе. И вот... Яку все ж таки роль відіграє астрологія у пізнанні самого себе або світу? Очень большую роль имеет и играет, потому что мы все части единого целого, и, естественно, большие светила, Солнце, Юпитер, планеты, звезды, которые переходят, да, за пределы Солнечной системы, безусловно, они влияют на жизнь нашу с вами. Мы, конечно, активная частичка космоса, Вселенной. Очень много зависит от нашего сознания, но рамки определенные есть. Понимаете, поэтому, конечно, оно помогает сверять свое желание, свои потребности с тем, что дают нам звезды. И самое интересное, что и по времени рождения, и по году рождения у человека, да, составляем гороскоп, и мы видим его полный потенциал возможностей, потому что мы все, да, как будто когда рождаемся, мы зарождаем новый микрокосм, Вселенную. То есть вот сколько людей у нас даже в студии, в Житомире, в Украине, на земном шаре, вот столько Вселенных существует на самом деле. И вот они друг с другом сотрудничают или наоборот, ну не совсем, да, бывает так, вот подходите к человеку, чувствуете, ой, хорошо мне с ним, да? Бывает, ну, не совсем хорошо. Кожна людина – це якийсь свій всесвіт? Да, да, конечно. І, можливо, тоді не випадково саме сьогодні, так як ми говорили, сьогодні розпочинається Новий рік за астрологічними прогнозами, саме сьогодні день, Міжнародний день астрології. Да, именно вот в день весеннего равноденствия 20 числа, поэтому мы празднуем этот день, потому что астрологи все любят солнце. Вы понимаете, да? Солнце – это дающее, дарящее. Это жизнь, да. И наши предки уважали ярило, солнце. Они знали, что именно вот в северном полушарии, да, во время, что такое, да, равноденствие, это когда солнышко точно под прямыми углами и лучами освещает экватор. И с этого момента оно будет подниматься все выше над северным полушарием, выше. Естественно, у нас будет день прибавляться. И да, и урожай будет хороший, и дела будут начинаться очень легко и притворяться в жизнь. А что характерно для такого дня? От чим він, скажімо так, особливий? Що можна розпочинати робити, а на що заборона? Можно вообще делать все. Праздники очень хорошо устраивать. Какую-то сделать себе инициацию, или групповую, или индивидуальную. Прежде всего, поверить в себя, запустить какой-то мысленный потенциал в плане, вот я ставлю перед собой такую цель, и я ее достигну. Единственное, что именно в этом году сейчас идет период ретроградного Меркурия, когда
Ну, планировать можно, но начинать еще не нужно. Угу. До 28 числа ретро-Меркурий. До 28 березня ми тільки плануємо, а будемо починати вже, якщо хтось планує якусь справу. Після 28 березня вже. Да. Активне починання. Ну, це потрібно знати. Так. Як ви вважаєте, а що взагалі людей спонукає зазирнути в майбутнє і от все ж таки звернутися до астрології? По-разному. Буває так, що просто інтерес. Буває так, що страх. Ой, там что-то мене ожидає, а що буде или не буде. Когда трудно сделать выбор, когда человек действительно хочет познать самого себя, когда он хочет посмотреть на себя со стороны Вселенной, кто он. Высший потенциал тоже расшифровывается по гороскопу человека. Вот поэтому обращаюсь. В зависимости от того, якого дня, якого року ти народився. Конечно. Навіть який день тижня. Я просто читала багато про це теж. Да. Це теж має значення. А время рождения сколько много значит. Да ви що? Да, ну да. Трошечки можна так відкрити цю завісу і, наприклад, запитати. От ті, хто родився зранку, ранкової пори, чим вони характерні? Знаете, опять же, каждый день, утро каждого дня отличается. И в зависимости от того, какой знак зодиака поднимался над горизонтом, вот область, да, которую мы называем знак зодиака, это уже окрашивает человека, его тело, его поведение, его характеристику. Вот правило 7 секунд первых, когда мы воспринимаем человека, это вот тот знак, который поднимается над горизонтом. А каждый день этот знак зодиака поднимается на 1 градус больше, выше. Поэтому, что человек родился в один день, да, что родился, например, другого года, в другой месяц. Поэтому тут нельзя сказать. Тут такой характеристики немає для всех. Да, ну говорят, что да, те, которые раньше родились, что они быстрее включаются в работу, что они могут быть больше творческие. Те, которые больше к вечеру родились, они больше будут мыслителями, такими вот интеллектуалами. Но еще это... ночью. Ну вот ночью это те, которые, может быть, вот любят и творческие, и интеллектуальные процессы, но они тоже будут больше ночью работать, они будут любить это. Наш коллега Олег Климчук решил запитати житомирян, чи вірять вони в астрологию. Я пропоную нам зараз це переглянути, а потім продовжити нашу розмову. Чому? Ну, не знаю, я вважаю, що це таким чином люди заробляють гроші, да, надурюючи інших людей. Чесно кажучи, я завжди з гумором ставлюсь до астропрогнозів, тому що колись працювала в одній дуже відомій газеті, і ми навіть з верстальницею сміялися, вона любила пожартувати, що своє дописати. Тому треба вірити в себе, в свої сили, і все буде добре. Ну, вірити можна в будь-що, але астрологія досить точна наука. Це бабушка астрономії, і, бачите, зірки не змінилися. Скажімо, це можна відноситись як до прикмет. То чому? Тому що ну, всі люди старі знають, що саджати на те, що росте вгору, треба на молодій луні. Це тільки одна да, частина астрології. А те, що вниз росте, треба на старій луні. Скажімо, так само, хто йде на рибалку, ну, то на рибну ловлю, то теж треба дивитися, луна стоїть у якому і точно. Ну, те, що мною перевірено. Ні, не вірю, якщо чесно. А чому? Ну... Чому, чому? Ну, просто я не, ну, так як сказати, всі говорять, а по факту воно не так. І за цього я і не вірю. Я вірю фактам, а не іменно думкам і ті, що говорять. Астрологія – це древня наука, яка має давні корні, і я вважаю, що на нинішній час нас дійшла лише невеличка частина тих древніх знань, які були відомі нашим предкам. І в даному випадку з розумінням того, що це лише невеличка частина тих знань, і що по кожній людині складається окремий гороскоп, я на ті прогнози, які публікуються в засобах масової інформації, не вірю. Не вірю, але читаю, розказую цей варіант. Беру 10 газет, читаю свій гороскоп, вибираю кращий. Як ми бачимо, думки наших житомирян все ж таки різняться, вони обирають, який найкращий гороскоп. Пані Марина, що ви скажете на ці думки, власне, чи можна за допомогою астрології підібрати такий ключ до індивідуальності людини? Конечно, можно, если действительно подойти к профессионалу, дать свои точные данные рождения и тогда следовать тем прогнозам, которые будут даны.
А, конечно, газетная рубрика не даст вам полный прогноз о себе, тем более, что вы правда, вы слышали о том, как оно бывает составляется. Это просто загальная информация. Да, это просто, да, популизм такой, да, вот как. Все ж таки, якщо хочете дізнатися правду, потрібно звертатись до професіонала. При том, что профессионалам, астрологам не просто так становится. Это люди, которые имеют несколько высших образований, докторские степени, ну, например, как я, да, то есть те люди, которые действительно относятся к астрологии как к науке. Древній науки, яка зарекомендувала дуже давно. Так, поки йшов наш сюжет, ви нам тут сказали таку цікаву інформацію, що це 2019 якийсь особливий рік. Чим же він особливий? Кожен рік він завжди особливий. А в цьому році, якщо говорити об аріях, це більш древній гороскоп, то 21 числа приходит время лані. Лань – это животное, кстати, 32 было животных, да, очень красивое, да, 32 тотема есть у ариев. И вот лань – это то животное, которое приносит в жизнь человека справедливость, красоту, гармонию и честность. Поэтому в этом году те, кто будут врать, да, те, кто будет лгать, могут пострадать. И наоборот, те, кто придерживается буквы закона, да, вот им будет везти. Это очень, конечно, актуально перед нашими выборами в Украине. Надеемся, что все пройдет хорошо. Хотя, ну, опять же, гороскоп говорит, что не все будет спокойно, но мы с вами переживаем. Багато хто до вас звертається, я так хочу поцікавитися особисто. Ми говорили, що сьогодні у нас буде ще гість, який буде говорити про весілля. І саме зараз час весни, пора, яка люди планують, ось вже закінчиться пісня, будуть весілля. Чи звертаються до вас молоді пари, чоловік, наприклад, майбутній, та дружина, які хочуть дізнатися, чи підходять вони один одному, чи, можливо, щось буде не так, чи будуть вони щасливі у шлюбі? Конечно, обращаются. И знаете, вот эта тема, наверное, самая счастливая для астролога. Потому что когда человек обращается, там, например, для операции, да, на эти даты или для какого-то неприятного события, все равно мы люди, немножко так, да, душа болит. Вот когда свадьба, вот тогда очень приятно искать людям, любящим вот ту дату, которая объединит две вселенные в одну общую вселенную. Это замечательное событие, да, да. Занимаемся. Более того, когда мы рассматриваем совместимость партнеров, да, это как две вселенные образуют новый эгрегор, новую вселенную. Мы говорим не о том, подходят они или не подходят, просто на что обратить внимание, чтобы избежать конфликтов. Нет идеально подходящих друг другу человек, людей двух. Нет, никогда вы не найдете. Так и говорите, знаете свою идеальную половинку и не нет, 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 нет. Нужно, конечно, прежде всего любовь, уважение, взаимопонимание и при желании. При, конечно, просто совете мудром можно пережить все и знати, на що звертати увагу, а на що закривати очі. Да, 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 да. Якими найчастіше до вас звертаються за питаннями? Мене цікавить от молодь. Молодь, вони більш такі недовірливі, скажімо так. От чи звертається молодь взагалі? І якщо так, то з які найбільше їх цікавлять запитання? Да, молодіж дуже часто обращається і обращається іменно з професіональним прогнозом. Це самий популярний такий зараз у молодіжі вопрос. Какой у меня потенциал в плане профессии? Могу ли я много заработать денег? Когда мне, например, начать свое дело? Или кто я? Я больше начальник или подчиненный? Навіть такі запитання. Конечно, да, это как раз астрология отвечает. Да, да. Именно сегодня, кстати, вечером у нас будет школа астрологии, мы как раз эту тему и будем проходить. А что взагалі ви можете сказати про сьогоднішній день? Тому що я знаю, що день рівнодення, він дуже потужний енергетично. І сьогодні десь я читала в якійсь літературі, що навіть якщо ти задумуєш якесь бажання, що це більше вірогідності, що воно десь здійсниться. Да, все абсолютно вірно. Необычный день, энергетичный, необычный. Более того, в этом году он совпадает с полнолунием. Полнолуние – это когда, да, солнышко и луна в оппозиции в 3:42. То есть первый градус получается в 23:59 20 числа, а точная фаза полнолуния 21 числа в 3:42. Это бывает достаточно редко. 3:42 ночи. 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 Да, да, да. Но все равно оно действует. Оно как Але найкраще в ці моменти, напевно, робити якісь найцікавіші свої настанови на майбутнє життя. Вот эти вот цели лучше, конечно, формулировать в новолунии, не в полнолуние, но в полнолуние. Прежде всего, я хочу обратить внимание тех, кто страдает сердечно-сосудистыми заболеваниями, не переусердствовать.
просто очень быть гармонично себя вести. Тобто спокійно. Спокійно, да. А те, хто займається енергетичними практиками і знає, як управляти своєю енергією, от тоді можна і медитації, можна і запроси, можна і дійсно збиратися з групою, працювати. Без спиртного, я имею в виду, что вы понимаете, какие группы, да? Пані Марино, дякуємо вам, що ви завітали до нашої студії і поділились такою цікавою інформацією. Ще раз вас вітаємо з вашим святом. Спасибо. З професійним святом. Нехай вас буде натхнення. Ну і зорі, звичайно, завжди віщують тільки гарний настрій і добро.